Сьогодні до суду прийшла лише одна з трьох осіб, які мали давати свідчення у справі вбивства Віталія Ващенка. Тернополянка Світлана Козак розповіла, що підозрювані орендували у неї квартиру. Але з підсудними незнайома і кому з них передавала ключі від помешкання, не пам'ятає. Я пам'ятаю, що подзвонили мені телефонну квартиру, я сказала, що є там. Це була адреса, не пам'ятаю, це вже було давно. Одна питання була. Я приїхала на підрозділу на домову, сказала ключі, спадкові документи, гроші взяла. Чи, ну, схожі були ті документи з особою? Чи звіряєте ви? Я спитала, чи, ну, чи не людина похуда, він сказав, що він похуда, що щось. Тобто не схожий був? Ні, він, ну, трохи був схожий. Були вас сумніви? Ну, так, я запитала, сказала, що не похудав. За словами Світлани Козак, чоловіка, якому передавала ключі від квартири, більше не бачила. Коли закінчилася оренда, їй на телефон надійшло повідомлення. Це була мені смска, що ключі в поштовому ящику. Двоє інших свідків, яких мали допитати сьогодні, на суд не з'явилися. Тому прокурор Леонід Бучковський подав клопотання. Неодноразово викликались по телефону і також шляхом вручення повісток. Два свідка – це Крижановський Сергій Васильович і Толочко Павло Михайлович. Тому, ваша честь, прошу застосувати до вказаних свідків прийом. Також прокурор подав клопотання, аби у суді допитали судмедексперта. Сторона захисту неодноразово звертала увагу на безпосередню причину смерті і компетентність чи некомпетентність лікарів, які надавали медичну допомогу, а також на ну, безпосередню причину, а саме крововилив. І враховуючи це є основні причини необхідності допиту експертів в судовому засіданні. У відповідь адвокат одного з підсудних Сергій Чернов сказав. Експертиза виконувалась двома експертами, якщо викликати, то викликати вже обох експертів. Заслухавши аргументи сторін, суддівська колегія задовольнила обидва клопотання. Наступне засідання призначили на 14 листопада. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.